Королевич Мирко. Раз у дуже далекому краї жив собі король. У нього були три сини, красні хлопці, як дуби, лиш дивитися на них. Тішився король зі своїх синів, але й журився, бо все думав, котрому із них передати корону. Спершу хотів проголосити наслідником старшого, бо за законом так і мало бути. Далі подумав, що най буде королем найменший Мерко, бо він наймудріший. А потім йому забаглося передати державу середульщому. Та дарма було королеві сушити собі голову, бо на його державу напав цар песьоголовець з величезним військом. Дикі песьоголовці перебили воїнів, спустошили країну, а білу челядь і дітей забрали у полон. У цій страшній війні і сам король загинув. Врятувалися лише його сини, бо вони мечами прорубали собі вихід крізь вороже військо і поховалися в лісі. Правда, коні під ними попадали постріляні, але хлопці живі, здорові зосталися. Заходили все глибше і глибше у ліс, а як уже не могли йти, бо їх застала ніч, посідали на траву і поснули. Коли пробудилися, сонце вже було високо. Вони почали радитися, що тепер робити. Лишилися самі ні няня, ні мами, ні домівства. Ні держави. Дорадилися, що йдуть далі лісом. Пішли і натрапили на стару дорогу, а лісові кінця краю не видно. Все дикіший, густіший, страшніший. Аж ось дійшли на таке розпуття, де дорога розходилася на три боки. Посідали собі, відпочили, і старший брат сказав Тут треба розлучитися, бо інакше не вийдемо з лісу. Вирішили, що старший піде правою дорогою, середульщий середньою, а найменший лівою. Тут на розпутті стояв старий дуб. Набагато вищий від усіх дерев у лісі. Старший брат глянув на дуба. Давайте ваші білявчата. Узяв від них хусточки, виліз на самий верх і там прив'язав Браття, будемо блудити по білому світу. Та хто із нас зостанеться живий, най усе подивиться на дуба. Чия хусточка буде біла, то й живий і здоровий, а чия буде у кров'яній барві, той потрапив у біду, і тому треба поспішити на поміч. Розлучилися брати і рушили кожен своєю дорогою. Як блудили старші, не будемо тепер говорити розкажемо, що сталося з найменшим. Мирко довго йшов через ліс і вийшов на галявину. А серед галявини прекрасний палац. Хлопець відчинив двері, ходить по кімнатах, ніде не є живої душі. Але хтось недавно був, бо все стоїть в порядку, на своєму місці. Блудячи по палацу, Трапив Мирко і до їдальні, де на широкому столі лежала всяка добра їжа і напої. Полічив Мирко тарілки. Обід на дев'ятьох, але якісь завеликі порції. Чується, що страви парують, а ніде нікого. Почекав, обдивився і сів собі до столу. Наївся, напився, побачив постелі, і їх було дев'ять. Та й ліг собі трохи відпочити. Та не встиг полежати, бо на дворі щось так загреміло, аж мури затряслися. Схопився Мерко, побіг до вікна, дивиться, коло брами стоять дев'ять розбійників. Старший із них Ударив ногою у ворота, і залізна брама відразу розчинилася. Розбійники вступили у двір, рушили до палацу. Тепер Мирко зрозумів, у чий замок потрапив, але вже ніколи тікати, а куди сховатися? Шмигнув під постіль, притаївся. Старший Завітрив тут чужу людину і закричав Браття, хтось є у нашому палаці. Правда, хтось тут мусить бути, вже й до їжі брався. закричали інші. Глянули під постіль і побачили Мерка. Ану, велась. заревіли. Як ти смів сюди зайти? Витягли хлопця і відразу впізнали. Бо вони допомагали пецьголовцям у війні і запам'ятали, як Мерко рубав ворогів шаблею. Настав ти, кінець, сказав старший розбійник, витяг шаблю і нараз відрубав йому голову. Посікли Мерка на кавалки і через вікно викинули на двір. Сіли розбійники до столу. Їли, пили, бенкетували до пізньої ночі, а тоді полягали. Спали, доки сонце не загріло на попець. Тоді пробудилися, поснідали і знову на розбій. Коли настала тиша, з корчів вилізла гадина з дівочою головою. Притяглася до місця, де лежав порубаний Мирко, склала тіло докупи і помастила живлющою водою. Хлопець одразу ожив і зробився в десять разів сильнішим і гарнішим. У ту ж мить на дівці гаданяча шкіра облупилася до підплеч, з'явилися з неї і руки. Та доки хлопець роздивлявся, нікому було й дякувати. Дівка втекла у корчі, щоб її ніхто не побачив. Зайшов Мерко до палацу, наївся, напився і чекає розбійників, щоб з ними поборотися. А вони повернулися уже надвечір. Побачили хлопця і здивовано. Воскрес той, кого порубали ми, а до нього. Почалася бійка. Розбійників дев'ять, а Мирко один. Обступили його з усіх боків і кінець кінцем забили. Посіченого на шматочки викинули через вікно на двір. Їли, пили, гуляли і полягали спати. Вранці знову зібралися з дому. Коли настала тиша, гадина дівка витяглася з корча, поскладала порубане тіло, помастила живлющою водою і Мерко ожив у десять разів сильніший і кращий. Дівка сховалася в траву а гаданяча шкіра з неї облупилася уже до колін. Гей, а Мерко ледве дочекався вечора, щоб зіткнутися з ворогами. Увечері вернулися розбійники, і знову почалася страшна бійка. Мерко сміливо нападав, чотирьох поранив, але й цього разу перемогли його. Порубали і через вікно викинули на двір. А самі, як звичайно, їли, пили, гуляли і полягали спати. Коли рано розбійники пішли собі геть, дівка Гадина знову зібрала меркове посічене тіло, красно його склала, помастила живлющою водою. І хлопець ожив. І тої ж хвилини гадання чашкіра з дівки зовсім спала, і вона стала такою красунею, якої Мерко ніколи не бачив. Тепер уже не ховалася від нього. Підійшла і каже Чудуєшся, та не чудуйся, я тобі все розповім. Не завжди я гадиною повзала, Колись була чистою душею, мій батько правив державою, Та оці розбійники напали на нас, Моїх родичів повбивали, а палац спалили. Мене служниця закляла, аби доти по землі, доки комусь тричі життя не збережу. Я тебе вже тричі воскресила. Ти тепер сильніший від розбійників, і маєш перемогти їх. А як ні, обоє помремо, бо я тебе не лишу. Зрадів Мерко, завів дівчину до палацу, наїлися, напилися і радяться, що мають робити. Хлопець надумав боротися не лише з силою, а й хитрістю. Замкнув залізну браму, міцно стис у руці шаблю і чекає. Розбійники здалеку побачили, що Мерко не сам, а з дівчиною. Погляньте, сказав старший, хто легіня воскресив. То та сиротовка, котра зосталася жива, коли ми повбивали її батька й матір і знищили їх державу. Але тепер уже не врятуєшся. І кинув булавою з такою силою, що глибоко зарилася в землю. Ходіть ближче, ходіть. гукнув хлопець. Вхопив булаву, жбурнув майже велетнів розбійників і одним махом убив чотирьох, бо булава важила мало не тону. Гей, розсердився старший велетень, схопив булаву і так нею гримнув у залізну браму, що пробив діру. Один чоловік спокійно міг пролізти. Мерко прискочив до воріт, і коли крізь дірку ліз розбійник, шаблею стяв йому голову. Так по черзі усіх порубав. Старший крізь дірку не поліз, а перескочив через браму. Але й Мерко не ловив гав, стяв голову і старшому. Так Мерко знищив усіх дев'ятьох. Дівчина радісно прибігла до нього, обняла і каже Тепер ми до смерті лишимося вкупі. Так і буде. Зайшли у палац. А там, що їм лиш душа забагла, всього доста. Веселилися, гуляли, і час минав швидко, як вода тече. Але настав край і веселому життю. Це сталося так проходжувалися якось у саду. Нараз Мерко став, як стовп, дивиться на одне місце. Що з тобою? Чому зажурився? питає дівчина, зі страхом. Може, ти мене розлюбив уже. Люблю тебе, і задоволений усім. Лише журюся, бо мушу тебе залишити. Ой, чому мусиш мене залишити? перелякалася вона. Глянь, туди, далеко. Чи видиш те дуже високе дерево? Виджу, виджу. А на його верхівці. Чи видиш три хусточки? Виджу дві з них червоної барви, а одна біленька. То знай оті криваві означають, що мої брати в біді, а біла хусточка моя. І їх були білі, а тепер червоні. Меже нами є така угода якщо хто потрапить у біду, треба поспішати йому на допомогу. Криваві біля вчата кличуть мене на поміч братам. Дівчина трохи заспокоїлась. Якщо між вами є така угода, я тебе не спиняю. Тоді Мерко приготував на дорогу їжу, взяв з собою і пса, адже кожен із братів мав коло себе цього вірного слугу, з котрим не розлучався. Коли розлучалися, Дівчина дала Меркові пляшечку із живлющою водою. Бережи сю пляшечку, вона буде тобі у пригоді. Сховав Мерко дарунок, вирушив у путь і доти не став, доки не дійшов до високого дуба. Дивиться, справді, його хустка біла, а з інших кров капає. І зразу рушив дорогою, котрою пішов середульший брат. Йде, іде, і понад вечір дійшов до того місця, де дві дороги з'єдналися, і далі знову лиш одна вела. Ага, думає собі, тут путі зійшлися. Тут і мої брати, напевно, зустрілися, і звідси разом пішли далі. Піду і я туди. Почало смеркатися. Мерко розклав собі вогонь, повечеряв і переночував. А рано скоро в дальшу путь. Іде, йде, а лісові кінця краю нема. Дорога вже така вузенька, що ледве її видко не возова, а пішник. Тобто стежка. Коло полудня натрапив на маленьку хишку. заглянув у віконце, а хижка порожня немає нікого, а коло хижі прив'язані пси обох братів. Но, думає собі, раз тут їхні пси, то й вони десь близько. Може, полюють, буду їх чекати. Мерко розклав вогонь, відрізав солонини, настромив на рожен і пече. Поїв, напився води, а братів нема і нема. Де ж це забарилися? Нараз чує, на дубі хтось стогне. О, -о, -о як я змерзла. -о -о, як мені студенно. Гляну Мирко вгору, а на самому вершку сидить старе бабище і дрижить. Гей, бабо, як вам студенно, то ходіть погрітися. Ю, боюся, що твої пси мене покусають. Але знаєш що? Я кину тобі волос, поклади його в огонь, а тоді я спокійно зійду. Ну. Дай сюди той волос, сміється Мерко. Баба кинула волос, і він поклав його на вогонь. Волос згорів, і баба тієї ж хвилини, так як кішка, спустилася з дуба, а пси навіть хвостом на неї не махнули, ніби закам'яніли. Тоді стара побігла до хижі і скоро вернулася з рожном. Нарожен настромила якесь паскудне жабище і хоче його пекти. Мерко пече солонину, а баба жабу коропаню пече і пече. А Раптом схопилася і ляпнула Мерка по очах жабою, коли та вже розпечена була, аж з неї потекло. Гей, стара відьмо, розсердився Мерко. Зараз тобі кінець і вихопив шаблю. А шапля нараз перемінилася на дерев'яну. Баба скочила на ноги і каже Кінець настав кінець, ай бо не мені, а тобі. Ти згубив моїх дев'ятьох синів, а я твоїх двох братів. Тепер твоя черга. Мирко кличе псів. А пси, неначе камінні, не рухаються. Біда, думає хлопець, ця відьма справді хоче мене стратити. Коби не ганьба втік бим. Але почуває, що й ноги вже ніби приросли до землі, не може рушитися з місця. А баба знов побігла до хижі. Взяла ножище такий, як коса. І йде до нього, говорячи Молися, Мерку, бо настала твоя остання година. За своїх дев'ятьох синів хоч вас трьох уколошкаю. Ха І все ближче, ближче із ножищем. Уже на десять ступнів була від Мерка. Як він згадав, заживлю що воду. Ану, спробую. Нараз витяг із кишені пляшечку, і тої ж миті, коли баба підняла ножище, бризнув на псів водою. А всі три пси разом скочили на відьму, звалили на землю. Крапля живлющої води упала на шаблю, і та враз сталася такою, як була. Но тепер ти молися стара. Прийшла твоя остання година. Говори, де поділа моїх братів? Йой, Мирку, я тобі скажу. Айбо уже пізно. Вчора я твоїх братів порізала. Держала м я їх три дні заворожених, щоб намучилися добре. А коли ти вирушив їм на допомогу, я їх знищила, аби живи мене застав. Та де їх погребла? Покажу, але накажи псам, щоб дали мені спокій, бо чисто заїдять. Негодна му уже й піднятися. Мирко відкликав псі, і баба встала на ноги. Но, ходи за мною. І повела до п'ятого дерева, де закопала миркових братів. А пси весь час пильнують її. Гриби землю! Наказав Мерко, і мусила руками вигребсти убитих. Мерко побризкав на братів живлющою водою, і вони враз воскресли. Ой, як довго ми спали, сказали брати. Ой довго, спали би ви до страшного суду, коли б я сюди не потрапив. Брати розглянулися довкола і побачили бабу. Тоді відразу згадали, що з ними сталося. Старший брат схопив шаблю і одним махом відтяв відьмі голову. Порубали її на шматки і спалили на терновому вогні. Як відьму спалили, в лісі прояснилося. З лісу стало місто, з'явилися люди. Все звільнилося з під закляття. Мерко розповів братам, що із ним було, як він ходив по світу. Тепер усі троє рушили до палацу де Мерко лишив свою дівчину. Коли прийшли до того палацу, з'явилося місто на вулицях, у будинках повно людей. Всі веселі радіють. Світ ожив. Скоро справили весілля. Прийшли гудаки, гостину зробили, що й старі люди таку не пригадують. Десь за два тижні свадьбували, танцювали. Мерко перебрав державу в свої руки, Зібрав сильне військо. І повів його на пецьголовців. Розбив песьголовців, а їх царя узяв в полон. Як скінчилася війна, Мирко так поділив землю старшому братові лишив відцівщину. середульщому край завойований від песьголовців, а собі жінчину державу. Ще днесь живуть. Як не поумирали.